На лезі бритви Львів останнім часом перебуває на межі стагнації, і в будь-який момент накопичені негаразди можуть вибухнути соціальною, комунальною, техногенною, екологічною чи будь-якою іншою катастрофами. Проте львів'яни зробили свій вибір на користь старої влади, воліючи надалі жити в кокані популістських обіцянок. За чинного міського голову, якщо рахувати від загальної кількості зареєстрованих виборців, проголосували лише 24% львів'ян. Та цього за низької явки на виборчих дільницях виявилося достатньо, аби Андрій Садовий залишився вже на четвертий термін. І це незважаючи на те, що з кожним днем у місті тільки накопичується неблагополуччя, а шляхів його подолання влада навіть не пропонувала. Надзвичайно важливо ці питання акумулювати, тому що вони нікуди не ділися і проблеми залишаються, і львів'янам з цим жити, і поставити чинному міському голові це все на порядок денний, і підтримувати нами обраних депутатів, які зможуть цей процес педалювати вперед, і вимагати від міського голови актуалізувати і акцентувати на вирішенні цих конкретних проблем, оскільки частину з них він своєю роботою і створив. Масові забудови на старих інженерних мережах та ще й без жодної соціальної інфраструктури і за відсутності паркінгів – це одна з найбільших виразок Львова, яку створила чинна міська влада. Її наслідком ще й став транспортний колапс. Нехтування генеральним планом, поголовно збиткові комунальні підприємства і постійне занурювання міста в борги не можуть аж ніяк змусити дивитися вперед із оптимізмом. Роками обіцяні грандіозні проекти вже натерли до крові вуха. Електронний квиток та сміттєпереробний завод у Львові сприймаються уже як щось ефемерне. І на це все наклалася ще й пандемія, з якою якщо й борються, то якось непереконливо, наче заграючи з нею. Проте львів'яни вирішили, що саме в такому місці повинні жити їхні діти, тішачись тільки красивою туристичною картинкою площі Ринок. Чи збудовано на Сихові хоча б одна школа, чи хоча б один дитячий садок, яких, очевидно, він зараз почне теж потребувати. Так само, зрештою, як і інші райони. Теж ні. Ніхто в цьому напрямку не працює, не працював і не працює. Тільки у Львові накопичилося стільки, що дай Боже наснаги комусь розгребти. Але не варто забувати, що тепер доведеться керувати не тільки Львовом, а й навколишніми селами та містечками, тобто цілою об'єднаною територіальною громадою. Чинний мер продемонстрував нездатність вирішувати системні стратегічні проблеми. Він піарник. Тобто геніальний піарник, він це продемонстрував чергово на цих виборах, але вирішувати системно підходити він не вміє. І навіть на сьогодні я на 100% впевнений, що він не готовий дати відповіді, як це має працювати. Вибір львів'ян здивував багатьох навіть поза межами міста. Люди ніби й хочуть усе змінити, але водночас залишають усе таким, як раніше. Всі начебто хочуть, аби що-небудь відбулося, але таке враження бояться, аби щось не трапилося. Львів'яни не відчули вітру змін і не збудували вітряк, а закрилися від них щитом популізму. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів.